aby zgromadziły się na czuwanie i modlitwę. Jeśli tak będziemy obchodzić pamiątkę Paschy Pana, słuchając Słowa Bożego i sprawując święte obrzędy, możemy mieć nadzieję, że otrzymamy udział w zwycięstwie Chrystusa nad śmiercią i zasypanie. Dobra, to fajnie. Światło Chrystusa. Пасхальна вігілія у митрополичій базиліці відбулася ввечері суботи 8 квітня о 18 годині перед головним входом до катедри винесено пасхал, велику воскову свічку, яка є знаком і символом воскреслого Ісуса. Архієпископ М'ячеслав Мокшицький розмістив на пасхалі 5 цвяхів, які символізують рани Христа, і актуальну дату, що є літургійним знаком присутності Бога в історії людини. Далі пасхал запалили від освяченого вогню, розкладеного перед входом катедри. Під час процесії вогонь від посвяченого пасхала розійшовся по свічках вірян, присутніх на службі. Після унікальної, спеціально до пасхального надвечір'я складеної літургії світла, відбулася літургія слова, після якої настав час відновлення обітниць хрещення. На завершення пасхальної вігілії архієпископ М'ячеслав Мокшицький привітав із великодніми святами усіх вірян. Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. Alleluja, alleluja.